Пані Оксана та пані Ніна вже рік разом з родинами проживають у прихистку у Кам'янській громаді. До нашого рідного Закарпаття жінки приїхали з Донецької області. Кажуть, умовами задоволені, але дуже мріють, що їм вдасться повернутися додому. Проживаємо тут нормально, умови нормальні. З своїми четверими діточками, вони ходять в школу. Щось там треба, ми просимо за допомогою, нам об'ясняють, що треба. І які потреби нам допомагають. Все є, все. І машинки постирати, і душ купатися, і ось на кухні приготувати. Так що все задоволені. Нормально все. У оновленій домівці максимально комфортні умови для проживання та є вся необхідна побутова техніка. До облаштування шелтеру долучилися міжнародні організації. Завдяки фінансуванню з обласного бюджету та міжнародної гуманітарної організації «Людина у біді. Словацька республіка» було відремонтовано початкову школу для прихистку для вимушених переселенців. Для реконструкції будівлі витрачено більше 4 мільйонів гривень. 22 лютого 2023 року шелтер став домівкою для сімей, яких евакуювали з гарячих точок Донецької області. Наразі тут проживає 28 чоловік, з них 13 дітей. Завдяки підтримці міжнародних благодійних організацій, родини забезпечені продуктами харчування, засобами гігієни та предметами першої необхідності, каже Аліна Орос. Приміщення є комунальною формою власності. Витрати за комунальні послуги оплачує громада. Тут люди проживають повністю безкоштовно, відповідно до договорів про надання користування ліжком місць. У прихистку облаштовані спальні кімнати всім необхідним для проживання сімей. Також є спільна кухня, їдальня, вбиральні кімнати. Задля забезпечення комфортного перебування громадян у прихистку у них є комендант – пані Світлана. Жінка допомагає людям вирішувати різні господарські питання. Чим можу, допомагаю весь все. І по документації, і по продуктах. Тепер про допомогу, про переселенчиські. Про сухі пайки. Ну, звертаються по всьому. У кого є, які питання є, звертаються до мене. Вимушено переміщені особи дуже вдячні всім небайдужим за їх підтримку у такий складний для них час. І переконані, що тільки спільними зусиллями ми зможемо подолати всі труднощі на шляху до перемоги.